І до головної теми цих днів. Після підрахунку понад 99,8% усіх протоколів в цілому по Україні Володимир Зеленський набирає 73,22%. Петро Порошенко – 24,46%. Більше 2% бюлетенів Центральна виборча комісія визнала недійсними. А от у Одеській області відрив Володимира Зеленського від чинного президента ще більший. Після опрацювання 99,72% бюлетенів Зеленський має 88,39% голосів виборців. Нагадаю, згідно з даними національного екзитполу, Володимир Зеленський набрав 73%, Петро Порошенко – 25,5% голосів. Чинний президент вже привітав опонента із перемогою. Також, за інформацією ЗМІ, Володимира Зеленського привітали президент США Дональд Трамп, канцлер Австрії Себастьян Курц, президент Польщі Анджей Дуда, президент Франції Еммануель Макрон та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. We'll be right back.